Румунія член НАТО, підняла в небо 4 вини, що ще хоч щось. В четвер після того, як невідомий об'єкт знову порушує повітряний простір неподалік українського кордону в районі Чорного моря, повідомив про це румунське міністерство оборони. Бачите, люди схвалюють такий крок. Два румунські винищувачі F-16 та два іспанські F-18 були направлені для спостереження за об'єктом, який за сигналами радарів перетнув повітряний простір Румунії поблизу прибережного міста Ефорія-Норд і перемістився на 14 кілометрів глиб країни. Виступаючи на прес-конференції у Брюсселі за підсумками другого дня засідань міністрів оборони НАТО, Рютте заявив, що війна Росії проти України призвела до численних порушень повітряного простору НАТО, в тому числі буквально днями в Румунії. Дозвольте мені висловити солідарність НАТО з Румунією, а також подякувати румунській владі та Верховному командуванню Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі за швидку та ефективну відповідь на цей інцидент. Останнім часом Альянс значно збільшив присутність на східному фланзі та посилив контроль за повітрям. НАТО почало проводити додаткові патрульні перельоти над повітряним простором Румунії, щоб відстежувати військову діяльність Росії. Союзники планують придбати тисячі систем протиповітряної оборони та артилерії та багато сотень сучасних бойових літаків, переважно F-35 п'ятого покоління. Росія залишається найбільш значною і прямою загрозою для безпеки союзників, і Путін вдається до все більш безвідповідальної риторики. І риторики, і дій. Ну, бо безкарно, ну що підняли винищувачі, збивати те все треба і посилати на території Росії побільше безпілотників. Путін тільки таку мову розуміє, сили і отієї Ленінградської підворотні. Нагадаю, що неодноразово було зареєстровано російські безпілотники, які входили в повітряний простір Румунії, коли Москва атакувала українські цілі вздовж Чорного моря та Дунаю, це було сотні разів. У вересні було зареєстровано кілька таких випадків тільки цього вересня. Наприкінці вересня Румунія та Іспанія піднімали в повітря кілька літаків у відповідь на те, що російський дрон на короткий час перетинав повітряний простір Румунії. Інший російський безпілотник розбився в Румунії на початку вересня, через що Збройні сили країни підняли в повітря румунські винищувачі так само. За даними Міністерства оборони Румунії, в четвер винищувач не помітив ціль, яка незабаром зникла з радарів. Розслідування можливого місця падіння було розпочато в п'ятницю вранці. Ну, що ж, і Байден в Німеччині побував, да? Так як по-тихому хотів, так по-тихому і вийшло. Ну, хотів спершу по-гучному, і історичний Рамштайн за його участі та інших очільників держав ми чекали 12 жовтня, втім не сталося, бо ураган Мілтон наламав багато дров і на території Сполучених Штатів, і наші плани, і плани Байдена. Потім Байден вирішив, що не буде ні історичності, ні помпезності. Очевидно, що боячись якісь рішучі кроки вживати до виборів 5 листопада в Штатах, прилетів по-тихому, улетів по-тихому, нічого проривного ні для нас, ні для світу. Ну, але як вже багато хто каже, аналітиків і американських, і наших, що чекати від Байдена, бо, по суті, він вже такий гравець, кар'єра якого йде до свого завершення. Нагадаю, 5 листопада вибори, кінець січня, інавгурація нового очільника Білого Дому в Штатах. Тож Байден просто відвідав Німеччину, але проаналізуємо, що ж там принаймні пролунало. Блискавично коротким називаються візит західні оглядачі. Теми Близький Схід та Україна. Президент США Джо Байден здійснив блискавично короткий, заповнений урочистостями візит до Німеччини в п'ятницю. Пишу західні медіа. Він підтвердив відданість США трансатлантичній єдності і отримав найвищу цивільну нагороду Німеччини. Ну, от сам не ображений був. Байден також зустрівся в Берліні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером. Серед питань, які лідери обговорили за закритими дверима, то продовження підтримки України та мінлива ситуація на Близькому Сході. Жорстокий конфлікт в Газі привернув до себе більшу уваги на тлі повідомлень, що ізраїльські війська вбили лідера Хамасу, якого США внесли до списку терористів. І взагалі ця організація Хамас також внесена Штатами до списку терористів. І вони, нагадаю, розпалили війну нападом на Ізраїль 7 жовтня торік минулого року. Через кілька хвилин після приземлення в Німеччині ввечері в четвер Байден прокоментував ліквідацію ізраїльськими військами лідера Хамасу Яхі Сінвара, назвавши це хорошим днем для світу. Ну, але бачимо, що сьогодні Хезбола атакувала резиденцію, хотіла атакувати дронами прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. І це все очевидно, що помста теж і не за ліквідацію вже десятків своїх лідерів, та і насрали, а і за Хамас теж вони, в них ж там оця кров на місць, тож і всі діла, вони ж сумасшедші, ці терористичні організації. Час рухатися далі, сказав Байден, ідемо далі.
далі йдемо до припинення вогню в Газі, щоб покращити ситуацію для всього світу. Настав час закінчити цю війну і повернути заручників додому. Байден сказав, що відправить держсекретаря Ентоні Блінкена до Ізраїлю 186-й раз, щоб обговорити плани. Для Німеччини цей одноденний візит, який включав коротку зустріч із 102-річною Маргот Фріндлер, яка пережила Голокост, був наповнений сенсом та історією. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер нагородив Байдена найвищою національною нагородою орденом за заслуги. І на церемонії згадав візит Байдена на початку 1980-х років, коли молодий американський сенатор відвідав Бонн, тодішню столицю Німеччини. Штайнмайер пожартував у німецькому стилі, згадавши, що посадовець, який супроводжував 40-річного сенатора, робив численні нотатки і політик живо цікавився Німеччиною. Тоді, каже Штайнмайер, він зробив висновок, що молодий сенатор має значне політичне майбутнє, а глядіть, не помилився. Яке надзвичайне применшення, сказав Штайнмайер, перед тим, як прикріпити восьмикінцеву золоту зірку до лацка на костюма Байдена. Сьогодні ви 46-й президент Сполучених Штатів і під вашим 44-й взагалі-то, і під вашим керівництвом Трансатлантичний альянс має стати сильнішим, а наше партнерство тіснішим, ніж будь-коли. Штайнмайер продовжив, можливо, найціннішим служенням демократії, найбільш радісним і заспокійливим для людей, і усвідомлення того, що навіть ця найвпливовіша людина у світі є, зрештою, принципово порядною людиною. Голос Америки запитав радника Білого дому з національної безпеки Джека Салівана, чи входила до місії Байдена до Німеччини убезпечити зовнішню політику від можливого президентства Дональда Трампа, який був 43-м, а хоче стати 45-м президентом, так само, як Камала Харріс. Те, що президент намагається зробити, це зробити нашу відданість Україні стійкою та інституціональною на довгострокову перспективу, відповів Салівана нашим колегам з «Голосу Америки». І всі союзники погодилися, що це відповідально. Тим часом президент України Володимир Зеленський говорить, Сполучені Штати в наступні місяці даватимуть великі пакети допомоги нам. Президент Володимир Зеленський заявив, що США в найближчі місяці будуть виділяти Україні великі пакети військової допомоги відповідно до одного з пунктів плану перемоги. Про це він сказав, спілкуючись з нашими колегами з національного телемарафону. Глава держави, говорячи про обговорення плану перемоги зі Сполученими Штатами Америки, згадав нещодавню розмову з президентом Джо Байденом, яка, на жаль, була не в Німеччині, бо все-таки до останнього ми сподівалися, що, можливо, буде там зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, але не вийшло. І от Зеленський згадав ті розмови, які були, зокрема, у вересні, коли Зеленський їздив до Штатів. Каже, ми отримали пакет на півмільярда доларів, а також домовилися, це також є частиною плану перемоги, що ми будемо отримувати дуже швидко зараз, раз на 2-3 тижні, пакет, який буде посилювати нашу армію. Зеленський уточнив, що з міркувань безпеки не може розголошувати точної інформації про обсяги цієї допомоги. Пакети, я думаю, будуть великі, від півмільярда до 750 мільйонів. Я думаю, що це буде достатньо швидкий процес. Це для нас дуже важливо, щоб у найближчі місяці, на що і розрахований план перемоги, на жовтень-грудень, ми максимально посилили Україну, зазначив український гарант. Я нагадаю, що останній пакет військової допомоги Києву на суму 425 мільйонів доларів Сполучені Штати оголосили 16 жовтня. Тож розраховуємо принаймні, ну якщо не на якісь потужні рішучі кроки, то принаймні на ось таку підтримку у вигляді фінансування. Тим часом Дональд Трамп більше звинувачує Зеленського, ніж Путіна, через війну в Україні, говорять і пишуть про це аналітики The Washington Post. Дональд Трамп більше уваги акцентує на тому, що буцімто Зеленський винен у війні в Україні більше, ніж Путін. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп перед виборами, які вже 5 листопада пройдуть в Штатах, дедалі частіше звинувачує президента України Володимира Зеленського в тому, що він ніколи не повинен був допустити початок війни, що затягнув її на занадто довгий період, зазначає аналітик Арон Блейк. За словами Трампа, Україна повинна була піти на переговори з Росією, будь-яка угода, навіть найгірша, була би кращою, ніж те, що ми маємо зараз. Якби вони уклали погану угоду, це було б набагато краще, заявив він. Експерт The Washington Post пише, що Трамп менше готовий звинувачувати російського диктатора Путіна в тому, що той почав повномасштабну війну, ніж Зеленського в тому, що той не поступився буцімто. Політик на самому початку війни засудив її початок, але виключивши при цьому будь-які судження дій Росії, заявляє експерт. І навіть коли він говорив подібні речі, він часто робив акцент на провині адміністрації Байдена, а не Путіна. Ну, до речі, так, в принципі, і є. Аналітик Washington Post пише, що це може бути спробою збереження переговорної позиції. Однак, за його словами, Трамп все одно міг би сказати, що він прагне перемоги України, бо цього хоче переважна більшість американців, більша частина, і засудити агресію російського диктатора, засудити його дії і криваву війну. Такі дії могли б чинити тиск на Путіна,
показавши, що Західний світ не збирається терпіти або узаконювати подібні дії. Замість цього Трамп тепер вважає, що в усьому винен Зеленський, підкреслює експерти. Ну, а Зеленський тим часом підкреслює, що готує план Б на випадок перемоги Трампа. Глава держави повідомив, що якщо політика США після президентських виборів у листопаді зміниться не на користь підтримки України, то Київ має план Б, має запасний план у війні, до нього і перейде. Україна може стати і може перейти до запасного плану Б. Станеться це за умови, якщо після президентських виборів у Штатах політика американців щодо підтримки Києва суттєво і різко зміниться. І саме подальша політична лінія Вашингтона і визначатиме стратегічні кроки Києва. Про те, що Україна може перейти до плану Б, повідомив президент України Володимир Зеленський. Така ситуація, що головний донор допомоги Україні – Сполучені Штати. І якщо їхня політика зміниться, ось ці зміни і є планом Б. Тобто політика США сама по собі впливатиме на розвиток цієї війни, каже Зеленський, або на розвиток закінчення війни. І визнає, що не можна точно передбачити, як саме зміниться політика США після виборів, оскільки їхні результати зараз не визначені, та вони будуть не визначені до 5 листопада, може навіть і після. Також Зеленський звертає увагу на те, що під час виборчих кампаній кандидати можуть висловлювати різні думки, як на підтримку України, так і проти неї. Але як воно буде після, не знає ніхто. Бо сьогодні вони борються не за Україну, а борються на своїх виборах, що справедливо для їхньої держави. Для нас це не дуже. Але ми вважаємо, що ми повинні залишатися у фокусі, бо ми у війні, повідомив президент України Володимир Зеленський.